Доброго дня, друзі. Сподіваюсь, що зв'язок нормальний, бо я тут Східна Прусія, фюрер-бункер. От. І сьогодні ми всі були свідками подій. Ну, хто не був, тим поясняю. Сьогодні в Верховній Раді розказали страшний ужасничок про парочку професійних революціонерів Надію Савченко та Рубана. Показали всі відео. І депутати так дружно злякалися, що дружно всі засудили і проголосували за зняття недоторканності. І одразу ж після цього дуже дружно проголосували за зняття, за запобіжний захід. І також дружно проголосували одразу за арешт Надії Савченко. Надія Савченко вийшла, як я бачив, жива-здорова з цього. Комусь там потискала руки якимсь ригам, чи кому вона там їх потискала. І з своєю зіркою Героя України вийшла з Верховної Ради. І люди питають, як ти відносишся до цього, чи може ти даш якусь свою оцінку. Да? Всім цікаво, яка може бути в мене оцінка, бо ви, сподіваюся, вже трошки, може, звикли, а хто не звик, в мене бачення всіх цих процесів дуже сильно відрізняється, тому що в мені сидить дуже багато англосаксонства, яке в мене залізло за 20 чимось років мешкання на Заході, в Німеччині та Сполучених Штатах Америки, і бачу я все іншими очами, і в мене інші оцінки. Давайте спочатку не про Надію, а про те, що ми бачили. Я вам одразу скажу, чим відрізняється, да? Бо, наприклад, такі ж слухання могли бути, наприклад, в Конгресі Сполучених Штатів Америки, да? Коли людина, там, я не знаю, державна зрада, там, загроза теракту, ну, таке, ви знаєте, що практично неможливо, але якщо ми уявимо собі, що це відбувається в Конгресі Сполучених Штатів Америки, то конгресмени і сенатори, вони би після прогляду, наприклад, такого відео, вони все одно розуміли би, що це залежить від суду, чи виновна ця людина, чи ні. І вони використовували слова такі, як «ми маємо підстави для сильної підозри», да? Або ну, щось таке, зрозуміло. Да? В цьому стилі б вони казали. Ніколи б вони її напряму не звинувачували, бо треба зробити експертизу цих відео, да? Треба все це перевірити, і суд повинен, використовуючи незалежні експертні агенції, це все зробити. Бо прокуратура, наприклад, ну, наприклад, да, може бути корумпованою, да, або продажною, або генеральний прокурор може бути брехуном. Да. Тому в Америці це неможливо, тому що навіть в Америці прокурор може бути брехуном. Тому там система зроблена так, щоб від одного брехунця нічого не залежало. Система все перевірить по 100 раз. І у людей етика зовсім інша за цього. Люди ніколи б не звинувачували цю людину прямо в сесійній залі. Ніколи. Це було б залишено для суду. Люди не мають права робити якісь, ну, вдягати на себе суддійські мантії і це робити. Я також багато почув маніпулювань, маніпулювань, прикриваючись війною, прикриваючись людьми, які там страждають на фронті, да, які боронять Україну, люди, які там з себе останні знімають. Дуже багато я почув маніпулювань, ну, Танечка Чорновіл, знаємо, да, Юрій Береза мене здивував, де теж такий вийшов з такою дуже такою, ну, вона звучала українською, да, але така, ну, дуже комуністична така промова, і всі вони щиро дякували спецслужбам, які запобігли цьому страшенному. Я одне не розумію, Надя вже приходила з гранатою в Верховну Раду, чому ж вона її не жбурнула, я не можу зрозуміти. Ну, то таке. Ну, сподіватися, от що мені не цікаво, що так ми не дізнаємося точної правди, тому що, ну, що вони там розслідують, розумієте? Вони там щось намутять, і це не буде, якби, об'єктивною інформацією. Це шкода. Хотілося б дуже знати, насправді, чи щось готувалося.
Чи це вистава спочатку до кінця, да? Чи це ми готуємо Надію вибори в президенти, да? Чи це ми повинні Грицака та Луценка тепер в гарному світлі показати всім, да? Що нарешті вони, бо все обсиралося да обсиралося, і от нарешті вони запрацювали, да? І все таке інше. Тобто, я з вами зараз обговорю все інше, але не Надю поки що. Надю буде друга частина. От. Що далі? Треба дивитися, як швидко випустять Рубана. Якщо Рубана швидко випустять, то Рубан стукач був. Якщо Рубана притримають, але потім знову, ну, відносно швидко випустять, то вони намагаються тоді його притримати, щоб ніхто не думав, що Рубан стукач, да? І потім випустять його. От. І якщо Рубана закриють надовго, то, скоріш за все, Рубан не стукач, і, скоріш за все, він все ж комусь дорогу перейшов. От. Надю треба дивитися теж, наскільки закриють. Якщо Надя дуже швидко, ну, це все закінчиться, да, оцім ля-ля та поля, ну, знаєте, що наступне буде, да? Потім буде наступне, що я не я і хата не моя, і зброя була взагалі до Наді ніякого відношення немає, і все це взагалі там було щось не так. От. І Надю дуже швидко випускають. Якщо Надю дуже швидко випускають, то це, і, звісно, схоже на якийсь невдалий спектакль. Хто там автор сценарію, сказати дуже важко, бо така заплутана. Вони настільки ірраціональні люди, оці всі можновладці, що там знайти нормальна людина, коли намагається щось зрозуміти, вона користується логікою. Але зрозуміти нелогічне, використовуючи логіку, дуже важко, зрозуміло? Вони там всі ситуативні люди, вони живуть одним днем. От сьогодні відбитися, сьогодні правильно проголосувати або отримати конверт, це все їх життя. А що завтра буде, вже вони про це не думають, бо їм про це, по-перше, важко думати, в них там дуже обмежені розумові здібності, по-перше. По-друге, ну, це собі шкодити, якщо дуже багато будеш думати там, зрозуміло, да? Там треба в своїй команді футбольній, от якому олігарху ти належиш, у цій команді ти граєш і все. І якщо ти не знаєш, що робити, розглядайся навколо себе і дивись, що інші роблять, і повторюй за ними, і тоді тобі гарантовано, ну, згідно Конституції, да? Про що там, про добробут, да? Вони тільки забули, що це української нації повинен бути добробут, от. Про свій добробут, тобто вони добре піклуються саме таким чином. Поменше думай, побільше виконуй вказівки. Давайте тепер відносно Наді. Надя – це є символ України. Пояснюю. Емоційна, ірраціональна, неосвічена, принципово, в деяких випадках, да? І не розуміючи, що таке подвійні стандарти. Оце типова, типова сьогоднішня українська нація. Типова. Да, вона мужня людина. Но мужності недостатньо. Треба бути ще не дурною бути. А Надя, на жаль, я завжди це казав, коли я, ну, подивився, що людина робить, які заяви робить і все інше, я сказав, що Надя, вона... Ну, просто, ну, як це сказати? Ну, дурненька, дурненька. Просто дурненька людина. От і все. І чому так сталося? І чому Надя є символом України? Дивіться, що сталося з Україною. Я вам скажу зараз речі, які комусь, може, не сподобаються. Але я вам скажу таку річ. Мені, скажімо так, видно з сторони, да? Багато років з сторони я там... Дивився, вивчав, може, не слідкував дуже за вашим політичним життям. Ну, за три останніх роки я намагався це якби скомпенсувати. От. І в мене є свої думки відносно різних культур і різних націй. Я можу якби порівнювати, скажімо так, збоку. Що я можу сказати про українців і про росіян? Українцям у вас таке оце прокляття, таке прокляття, да, що Богом забута земля, це з вашого насамперед географічного розташування, я думаю. Оце саме головне фактор. І українська нація, вона всі ці роки була, стояла ногами на двох човнах. Завжди. Дивіться, росіянам проще. Росіяни забули про якісь свої там суперечки, знаєте коли? Коли був Іван Грозний. Іван Грозний їх об'єднав і відбив монголо-татарське іго. І, ну, був фактично визволителем цих руських земель, да? Чи російських, чи як їх правильно тоді назвати. От. І росіяни, вони вміють об'єднатися навколо одної ідеї. Друге питання, що ця ідея може бути повною маячнею,
повним дебілізмом і буде коштувати їм кожного третього жителя. Ну, Росії або там цієї російського государства, да, чи щось таке. Це вже друге питання. Але вони здатні навколо самої дебільної навіть ідеї об'єднатися. Українці на це не здатні. Українці не здатні на це об'єднатися. Тому в Росії Путін і всі інші навколо нього об'єдналися. Росіяни, вони, в них є якась така вірність і чесність. Хоч це може здається комусь, що зараз Ташбаєв, що ти таке гониш, да, що ти таке кажеш. Але треба дуже добре розуміти психологію навіть свого ворога. Для того, щоб його перемогти, треба, ну, не просто там кидатися в нього помідорами і казати, о, то він гамно, да? То це, ну, можна від цього гамна ще й на оріхи отримати, розумієте? Треба добре розуміти психологію ворога. Це потрібно для перемоги також. О. І у росіян, в них є оця якась така відданість, начебто чесність. Зрозуміло, що я намагаюся сказати? Тому вони здатні об'єднатися навколо одного лідера. В них завжди якийсь лідер, і оце вони потрошку-потрошку, а хто не згодний, вони об'єднано знищать своїх же співвітчизників і все таке інше. Тому вони завжди об'єднані. У українців це неможливо, тому що українці постійно дивляться то в одну сторону, то в другу. Тут поруч Захід своїми демократичними якби цінностями, да, і навіть коли в них були королевства, коли в них там були ця Річ Посполіта і всі ці діла, все одно там було більше цієї свободи особистості. В Росії, навпаки, свободи особистості не було ніякої, все було централізовано і все було у головного, навколо всі об'єдналися для захисту своєї держави, для захисту свого засобу життя. І от українці то туди подивляться, то туди подивляться. Там свобода особистості, тут же якби тоталітарізм, який теж робить сильну державу. І українці постійно губилися між цих двох полюсів. І сьогодні саме точно так. Сьогодні, подивіться на українське суспільство, половина вати, половина ще якісь, половина там за ковбасу, ніхто не, половина не поважає ветеранів бойових дій. Монолітне суспільство так не робить. В монолітному суспільстві, ну ви уявляєте, в Радянському Союзі фронтовика не поважали. Такого не було. Такого не могло бути просто. Розумієте? Може Берія, може якийсь там окремий НКВДшники когось не поважали. Ну щоб населення не поважало, такого не було. Це було монолітне суспільство. Ви можете собі уявити, може ви не знаєте, але я вам кажу, що в Штатах ветерана бойових дій Ірака, Афганістану, Корейської війни, щоб хтось не поважав, то такого не може просто бути. Подивіться у вас, що витворяється, розумієте? Тобто у вас оце не туди і не сюди. Не туди і не сюди. І Надя Савченко – це яскравіший приклад саме такої ментальності. Не довчилась, не дочитала. Ми заявами, ми там мужністю це можемо замінити. Ні, шановні, розум, начитаність, світогляд, да, інтелектуальний ресурс мужністю замінити не можна. Тому що, якщо вас не навчили, що спочатку військове мистецтво це називається, в мене, ну, є, ну, якби, degree західний по цій науці, да? Якщо ви не навчились, що спочатку в таборі наводиться лад, а потім перемагається ворог, і коли ви це ставите до гори цапки і кажете, ми ворога спочатку переможемо, а потім повернемося в табір і вже облаштуємо його, то ви мужність, яку б ви не демонстрували, ніколи вам перемоги цієї не здобути, тому що у вас не вистачає цього інтелектуального багажу. Інтелектуальний багаж Наді Савченко, він дуже легкий, да? Це ручна як кладь. Багажу вона в цей літак з собою не взяла. І тому сталося саме те, що сталося. Надя з собою демонструє всі недоліки українського суспільства. Чи вона мужня людина? Так, в неї є мужність. Чи є в неї розум? Я в цьому дуже сильно сумніваюся. Тому що я, наприклад, якщо я робив якусь шкоду Російській Федерації у вигляді того, що я розвіддані передавав Пентагону, я собі не можу уявити, як я можу поїхати в Росію на якийсь суд, перед якимись камерами стояти, чи на якесь інтерв'ю поїхати на якийсь канал. Я знаю, що я їх там, ну, розчавлю, як черв'яків, розумієте? Мені це не проблема. Але я не розумію, як я можу туди поїхати. Надя може поїхати у нас. Я не розумію, як можна їхати і розмовляти з Захарченко або Плотницьким, наприклад. Я не розумію. Бо є принциповість повинна бути.
Надя може поїхати розмовляти. Оце, коли людина не може собі провести цих ліній, цієї межі, такій людині, ну, вона всіх заплутає і сама заплутається. І саме це сталося з Надією. І Надя вирішила, що вся проблема знаходиться в київській владі. Так, київська влада – це є епіцентр українських проблем. Але Надя вирішила, що якщо їх там або зашугати якось, і це б я ще зрозумів, якби вона намагалася їх зашугати, але ж вона не намагалася їх зашугати, вона не зрозуміла, що вона намагалася зробити. І справді там всіх їх взривати і все таке, ну а що далі? А що далі? Вона навіть ну, на один крок продумала, на наступний вона не продумала. Як до цього відношення буде міжнародного суспільства? Да? А пам'ятаєте оця крилатий вислів, да? Картинка для Кремля? Виявляєте, ну, скільки вони вже пропагують там людей в цьому Москві, і вони показують, чим закінчується все, да, там, яка Савченко була неадекватна, і ті українці кровожерливі, і навіть свій уряд, який він поганий, все таке взяли і просто кров'ю там заляли, і все таке інше. Розумієте? Не знаю. Ну, я бачу людину, яка просто їй не вистачає ані знань якихось, ані багажу. І, як я сказав, за цього у людей тільки два полюси. Перший полюс, яким всі займаються повально, це плакати. Хтось написав в Фейсбуці, мені дуже сподобалося, дуже точна характеристика, чим займається зараз більшість людей. Це коли мужик слухає свою жінку про те, як її хтось зґвалтував, потім б'є кулаком по столу і засипає в сльозах. І це робить кожен день. Замість того, щоб піти його знайти і, не знаю, розірвати, як Бог черепаху. Розумієте? І це те, що я бачу. І Надя, вона є саме квінтесенцією українського суспільства. Це людина, яка, на мою думку, загубилась, вирішила, що вона знайшла легкий вихід з цього, якщо вона навіть готувала якісь там підриви чи щось таке. Далі, такі справи, їх не можна ці справи, щоб вони не були закінчені. Бо якщо ти не додавиш, то обратка так звана додавить не тільки тебе, бо ти одна, вона додавить всіх інших, вона додавить адекватних людей. Саме Гітлеру треба було б підпалити Рейхстаг, щоб додавити. Саме Сталіну треба було зробити якісь теж вбивство Кірова, да, щоб додавити опозицію. І Надя зараз послухайте ці виступи. Послухайте цього Луценка, на яких він крилах вже став. Як вони зараз будуть всіх чавити і давити під цією егідою, да, тероризму. Да? І знову Москва, Москва, Путін, Путін, Москва, Москва, Путін. Ну, вже трошки вже набридло. Ну, ніхто цього урода не поважає. І всі розуміють, що це ну, ці дебіли, які постійно лізуть на якусь землю і хочуть щось загарбати. Але ж не можна все пояснити лише Путіним. Треба ж розбиратися, чому цей безлад і все таке інше. Зрозуміло? І, ну, Надя продемонструвала. І зараз ми будемо дивитися, як швидко хто вийде на свободу. Якщо вони вийдуть швидко, то зрозуміло, що там можна зрозуміти, да, що це був спектакль, який знову хтось там задумав. Вони не такі розумні, щоб такий складний спектакль зробити, але могли б спробувати. Все може бути. Слухати... Що каже Луценко, людина, яка себе скомпроментувала з кейсом Саакашвілі, ну це теж маячня. Тобто його слухати, дивитися ці відеоролики, ну це, я вважаю, несерйозно. Коротше, мій висновок такий, яке їхало, таке й здибало. Розумієте? Що Савченко, що Луценко, що вся це кодло, це просто люди. Хоча Савченко, вона, скажімо так, зараз більш така пронародна, якщо це можна сказати, да? Але... Ну, дайте такій людині владу, дайте їй повноваження, дайте їй можливість там витрачати багато грошей. Що вона, ну, що з цього буде, якщо в цієї людини навіть поняття немає, як повинно функціонувати сучасне суспільство. Розумієте? І в кого вона перетвориться через декілька років? Шанси, що вона поведе куди треба, світле майбутнє, я вважаю, мінімальні. Бо, ну,
вона б таким матросом залізняком вона була б класна в 17-му році, я вам так скажу. Вона така революціонер, така, знаєте, матрос-залізняк, да? З п'яними матросами вриваються в учредительне собрання, да? І роблять так, щоб більшовики отримали владу, а не як воно повинно було бути. От і все. Так що подивимося, чим це все закінчиться. Уважно пильнуйте, кого коли випустять. Коли випустять Савченко, коли випустять Рубана. Я щось дуже сумніваюсь. Бо за такі діла, ну, люди повинні отримувати, ну, мінімум, я думаю, мінімум 3 роки, мінімум. І, тобто на роки вони повинні піти свободи, да, з життя, десь бути в колонії, там, в в'язниці, щось таке. Ну, це дуже важкі статті і дуже важкі докази, якщо все це, ну, так зване українське правосуддя, да, докаже, що це все справжні докази і справжні, нічого там не монтувалося, нічого там не фотошоп не використовувався і автоефект. Розуміло? Якщо їх випустять, це вже якось дуже, ну, дивно, да? Це вже якось незрозуміло. Люди, які підтримують Савченка, я розумію ваш розпач, я розумію ваш, якби... Ну, Савченко озвучила те, що багато людей мріє, да? Ми всі мріємо, да, щоб там ця люстра на когось там нарешті впала, щоб їм вже було погано і все таке інше. Але насправді це робиться трошки не так. Це ми можемо мріяти. Ми мріємо. Тому ці голівудські фільми про суперменів, да, і супервумен, вони такі популярні, тому що люди завжди мріють про якогось супергероя, да, або якусь таку фантастичну подію, яка візьме і одразу наведе порядок. Насправді це не так. Я вам хочу сказати, що якщо ми навіть адекватні люди, розумні, прийдуть до влади, і якщо ми зробимо практично неуможливому корупцію, різні вигляди корупції ще будуть, ну, років 25, 35, може 45 років в українському суспільстві. Так глибоко воно сидить в свідомості людей, так глибоко люди не розуміють, що можна жити інакше. І поки це вимре, поки це перевиховування буде, ця, ну, там, система освіти, реформа повна, да? Вчителів ці, куди ж їх дівати, розумієте? Поки ці вчителя, як динозаври, не підуть на свалку історії. І всі ці діла, і поки вже навіть ці діти, це, якщо наші онуки будуть, то ще добре, вже навчуться новому, да? І зовсім друга ментальність буде, це пройдуть, ну, десятиріччя пройдуть. Тому очікувати якоїсь чарівної формули, що от взяло все, там люстра впала, да, їх накрило як тарганів, і все закінчилось на цьому, це наївність, це велика наївність. Нам треба перевчати себе, нам треба вивчати свою власну історію, нам треба вивчати досвід інших націй, які теж були в такої ситуації, і не придумувати колесо. Не придумувати колесо. І Надя, вона є саме зразком такої людини, яка не довчилась, не дослухала, чогось не знає. І вирішила, що якщо йти на пролом, і якщо демонструвати мужність, і робити заяви такі, вона постійно за народ розписується, постійно вона від імені народу українського розмовляє, все таке інше, то вона думає, що це до чогось доведе. Насправді, вона зараз зробила велику шкоду, я вважаю, патріотичному руху України. Тому що зараз ці можновладці сядуть на білих коней і почнуть кампанію антитероризму серед, скажімо так, да, героїв України та патріотів. І Надя легалізувала їм цей шлях зараз. Це велика-велика шкода, те, що вона зробила. Повторюю, те, що вона задумала, це треба або доводити до кінця, або не мучити сраку. А те, що вона зробила, якщо вона це робила, якщо це не спектакль, наполовину, це гіршої шкоди навіть придумати не можна. І зараз почнеться. Ну, а ми будемо залишатися на своєму курсі. І потім я буду робити окреме відеозвернення з приводу Конгресу. Багато людей чогось не розуміє. Багато людей, багатьом людям заважає ментальність та ж сама, як у Наді. Наприклад, людина зараз дуже ображалася, там десь писала, що вона до нас зверталася, да? І не отримала там якоїсь відповіді, як вона очікувала, і не зрозуміло, це якийсь там диктат, і взагалі якийсь там одна людина, все це мутить, ну щось таке вона написала. Вона забула сказати про цьому, що вона ніяких не дала пропозицій, вона просто прислала свій сайт, і це виглядало так, начебто вона його рекламує. Багато людей пишуть,
роблять першу сентенцію про те, що вони в чомусь начебто зацікавлені, в тому ж конгресі або ще в якійсь там боротьбі, і починають продвигати свій товар при цьому, розумієте? От. І тому, що вона нічого конкретно не пропонувала, їй ввічливо відповіли, що ви можете, якщо хочете допомогти, наприклад, на своєму вебсайті розмістити інформацію про конгрес. Відповіді від неї ми не отримали, а потім вона пише і ображається. Ну, для початку треба навчитися між собою спілкуватися і розуміти одне одного. Бо кожен трендить про щось своє. І це ми бачимо в цій ситуації, да? Юра Луценко про своє, Надя про своє, той про своє, ті перелякалися повністю, там ці Ляшки і всі інші. І всі дякують Грицака, тепер Грицак у нас герой, такий теракт. Що вони там казали? З баржі будуть розстрілювати весь Київ, усіх, головне, жінок і дітей, запам'ятайте. Всіх жінок і дітей з баржі, Надія Савченко і Рубан, такі два цих термінатори-мускулісти, повинні були розстріляти всіми цими минами. Отак. Ну, Надя, вона пропустила один момент, і я не розумію, чому вона його не використовувала. Саме дієва взагалі фішка в цьому всьому – це їх страх. Чому? Тому що ці люди… Ну, немає такої людини, що не скурувалася і не знає про те, що вона скурувалася, розумієте? Нема такої людини. Будь-який злочинець є, ну є люди з якимись психопатичними відхиленнями, які вважають, що так правильно. Ну це, повірте, це ну, один на тисячу. А взагалі всі люди, коли крадуть, коли щось роблять неправильно, вони завжди в серці знають, що це неправильно. Вони знають, вони просто навчилися це, ну, suppress, подавляти це відчуття, да, і робити, тому що так, якби, потім якісь бенефіти будуть, да, потім машину можна купити, або вкусну їжу якусь, чи ще щось. Вони знають, що за це буде отака винагорода. Але вони це все дуже добре знають. І у таких людей дуже розвивається страх. Він поступово там накопичується, його не видно, він їх не мучить, вони і сплять вже спокійно, і все, але він там. Якщо цей страх розбудити, це дуже сильно потужний фактор, розумієте? І Надя цей фактор чомусь не використала. Наді треба було їх трошки потролити, да? Там, з мінометом в руці. Тоді ми подивилися, ви бачили сьогодні, як вони перелякалися? Ви бачили сьогодні, яка в них одностайність? Як вони злякалися, як вони повністю свої штани і що там в них є, повністю тепер треба йти і вимивати це все. Вони дуже-дуже бояться. Треба цей фактор використовувати. Надя його вирішила не використовувати. Надя вирішила, ех, дубінушка ухнім, да, оце російське це, і все. І при цьому подивимося, коли будуть випускати, хто там був стукачем, да, хто тут Надю вже вів повністю. Бо ці камери, так як вони вже розташовані, це вже 100% знали, де відбудеться розмова, про що буде розмова і все таке інше. О. Подивіться, як вони голосують, коли вони все всралися. Ви бачите? Там менш ніж 260 чи скільки там, 290 голосів не було. Таких тільки 350 в Раді було в цей день, кажуть. Їх 100 людей навіть не було. Ви бачите, яка одностайність? Одностайність яка. І що ще вони проголосували? А, Надя принесла 15 числа гранату в Верховну Раду. 15. 19 вони вже винесли новий закон про заборону зброї. Я взагалі, ну, в шоці, що цього закону до цього не було. Тобто що, зброю в державні установи можна було проносити чи що? Вони закон про заборону, щоб державні установи зброю, 19-го, здається. 20-го голосують, 21-го підписує президент. Щоб ви знали, їм треба 6 днів, щоб прийняти будь-який закон. Бачите, яка одностайність, як тільки їх сраці щось загрожує. Так це навіть не загроза, це щось таке там десь далеко, там якась Надя там може принесе гранату, може не принесе. Як вони швидко вміють працювати? Ви хочете, щоб вони так постійно працювали? То що треба? Включайте логіку, да? Щоб вони постійно так ефективно працювали, щоб вони по 290 голосів віддавали за закон, щоб вони за 6 днів будь-який потрібний закон проводили. Що для цього треба? Правильно, треба, щоб вони боялися, щоб вони трусилися, щоб вони знали, що їм буде за це щось. Чому це не використовувати? Надя це, на жаль, не використала. І я вважаю, це ще одне є тактичною або стратегічною помилкою.
От такі діла, малята. Тому, щоб Юга Луценка не розказував ці казочки і не показував ці кіно, ці фільми, не треба придумувати щось. І я хочу звернутися, Надя може побачити це відео, Віра побачить це відео. Віра взагалі адекватна, я не знаю, чому Надя її не слухається. Надя дуже така, як я думаю, само, як це назвати правильно. О. Не треба придумувати колеса і не треба займатися кулібінщиною, бо ну, це теж хвороба українського суспільства. Скільки мені планів зміни не просто України, а світового суспільства надіслали за останні 2 роки чи 3 роки, ви собі не уявляєте. Мені шлють плани, як міняти всю планету. Я так читаю це все, думаю, слухайте, ви в туалеті свого порядок спочатку наведіть, потім будемо планету міняти, розумієте? Ну, геній на геній, так? Да? А толку ніякого немає. Не треба нічого придумувати. Треба взяти на озброєння те, що працювало вже. Люди всі однакові. Не треба думати, що в нас свій якийсь шлях, що там англосакси, вони дуже різні. Ні, в них юмор такий же, в них фрази крилаті такі ж. Їм також хочеться їсти, їм також хочеться в туалет, їм також хочеться, я не знаю, там, не знаю, сексу, або швидко проїхати на якоїсь машині, да? І кров в них такого ж кольору, і боляче їм так же само. Люди однакові. Не треба собі придумувати умовності, що ми дуже різні. Ні, ми дуже-дуже однакові. Но. І треба не придумувати, а треба скликати конгрес. І це не мулька Рустама. Рустам це тільки пропонує. Якщо вас щось навіть не влаштовує, Рустам може навіть не з'являтися на цьому конгресі. Рустаму є чим займатися і в своєму приватному житті. Але коли конгрес скликається, і коли люди вирішують щось, то це рішення, воно зовсім іншу має силу, ніж рішення тьоті Наді і дяді, там, як його, Рубана цього. Що вони для себе вирішили, да, і заручилися підтримкою якихось людей, в яких є якісь ресурси, чи зброя, чи гроші, чи ще щось. Розумієте, це зовсім інша справа. І в патріотизмі немає розмитих кордонів. Багато людей каже, ну то що ж вона з Медведчуком, хоч з чортом, аби щось змінити. Ні, коли ви лягаєте в ліжко з чортом, то потім за це буде розплата завжди. Тому... Ці кордони розмивати не можна. І Надіна оця, от, як вона бігає через кордони, да, і туди-сюди, і там і Москва, і Медведчуки, і ЛНР-ДНР так звані, і все таке інше, це демонструє оцю загубленість української нації. Це демонструє оцей тупик, що люди не можуть зрозуміти, де ж вона правда і що правильно. Спочатку треба обрати ідеологію для себе і її триматися, і не розмивати ці кордони, забути про ці подвійні стандарти. Треба перестати брехати, треба навчитися фокусуватися на головному, треба не відволікатися на плітки, треба забути про цю Росію. Що ви за цю Росію? Мені шлють тисячі повідомлень і роликів якісь цих відео про цю Росію. Я кажу, слухайте, а коли ви збираєтеся наводити лад в своїй хаті, якщо у вас зранку до вечора, ви там дивитесь, як там в Росії вони, що вони там, який в них зубів там не хватає, і які вони там нещасні, і уроди, і Путін у них цар, і все таке інше. Ви що, себе краще відчуваєте? Так в них 3 рази вищий рівень життя, до речі. Може, вам навпаки треба гірше себе почувати з цього? Що такі уроди, недоділки, от вони в багні там, да, і горілкою заливаються, і в них рівень життя 3 рази вище. То куди це ставить вас? Ось на чому треба фокусуватися. Ні, всі зайняті Путіним, а друга половина зайнята тим, що не оформлена власність, да, на людей. Печатку не поставили, і от люди б жили б, ну, дуже гарно. Всім би землі були б всі, належали українцям, а якісь дурники прийшли б в Україну і сплачували вам оренду, і причому за неї ще жити треба за цю оренду, да? Ну, щоб хоча б $1000 кожному сплатити, яка це повинна бути оренда? Як ви думаєте, хто до вас прийде і буде її сплачувати? Ну так послухаєш цю маячню, розумієте, і навіть не знаєш, звідки починати. От.
Давайте починати з себе, хоча це такий замусолений, да, сентенція, здається, але давайте починати з себе. З Надією, ну давайте подивимося, чим це все закінчиться, але не треба цим займатися цілодобово. Чим треба займатися? Дивіться, силове крило олігархів знає про вас все. Всі активисти переписані, ваші адреса, де ви мешкаєте, ваші родичі, де ви можете поїхати у когось там, якщо за вами прийдуть, сховатися чи ще що. Вони про вас знають дуже багато. Що ви знаєте про них? Що ви знаєте про них? Ви знаєте тільки пару прізвищ, які десь мелькнули в Фейсбуці. Все. Ви нічого про них не знаєте. Треба братися за працю. Створюйте трійку. Одного є машина. Другий з комп'ютером нормально поводиться. Третього фотоапарат з телеоб'єктивом знає, як сфотографувати, завантажити, все таке інше. Поїхали, 2 години постояли під райвідділком, кожну морду перефотографували. Поїхали, ви знаєте, де приблизно знаходяться ці частини всі, Нацгвардії, всі ці інші, які ходять по червоно-чорним прапорам, ногами своїми. Ви все знаєте, вони, будь ласка, проходьте, є частини Нацгвардії. Запаркувалися зранку. Пофотографували їх, з вечора приїхали, пофотографували. Збирайте інформацію, готуйтесь. Ви готуєтесь перемогти? Як ви переможете? Якщо ви зранку до вечора обговорюєте або Надю Савченко, або Путіна, або ще якусь маячню. Або стане Вакарчук прецедентом чи не стане. Розумієте? Бо якщо ви не будете це робити, ну Рустам не приїде і за вас це не зробить. А тоді... Далі ми будемо рухатися далі. Да? Треба це зробити, треба тут позначку поставити, треба це закінчити. Да? Потім ми можемо робити щось більше. А якщо ми будемо лише обговорювати і всі ці плітки, то ніякого не буде толку. І це тільки одну маленьку частинку показав. Готуйтеся до Конгресу? Будь ласка, готуйтесь, пропонуйте свої думки. Ідеї Конгресу дуже прості. Нам треба роздивитися, що відбувається в Україні і перед світовим суспільством заявити на весь світ, що ці державні органи більш не є державними. Вони не функціонують так, як вони повинні були по дизайну, по конституції, по законам України. Вони є приватизовані. Для того, щоб це доказати, нам треба показати, що це не просто окремі злочинці, які залізли там, наприклад, в поліцію, да? А це організовано. Що це все організовано до самого верху, і ця організація тоді попадає в категорію злочинної. Вся організація повинна бути заборонена, і всі ці люди повинні пройти потім процес так званої демусоризації, чи як його назвати. Ми показуємо, що реформа була фейком, що нічого фактично не змінилося, що цих людей використовують для скоєння злочинів організовано, сплановано, а не це не просто якийсь там садист-збивця проліз в поліцію і після роботи полює якісь людей по паркам. Зрозуміло? Оце треба нам доказати. Для цього нам треба зібрати свідків, да? Зібратися на цей конгрес. Гроші треба зібрати. Як ви думаєте, ну, 500 людей зібрати, треба приміщення, треба те. Де ці гроші брати? Правильно, ми всі повинні скинутися. Рустам дасть $300, хтось з діаспори $500 дасть, хтось $1000 навіть вже надсилають. Ну комусь треба і 500 гривень якийсь тоді кинути. Щось треба зробити. Це приміщення треба. Хто за вас? Медведчук зробить? Ну я не знаю, з ким там Надя тусується. В мене таких нема покровителів, бо я, ну якби, в мене все прозоро і відкрито. В мене нема якихось там закулісних цих справ. Розумієте? Це все треба робити. Тому я вас дуже прошу. От поговорили, обсудили, вибори в Росії пройшли, теж такий важливий дуже день, вибори в Росії. Це ж не вибори, це ж фейк. Чого це обговорювати? Яка злочинна влада, вже обговорили чи ні? Це взагалі самий хворобливий топік. Яка злочинна влада? Я вас дуже прошу, перестаньте мені присилати посилання і відеоролики, яка злочинна влада. Якщо ви для себе не з'ясували, що вона злочинна, ну я не знаю, ну я піду тоді в аптеку, якісь таблетки для вас пошукаю, чи ще щось. Скільки років вам треба для того, щоб з'ясувати, що влада злочинна? Я не розумію. Скільки років, повторюю, вам треба для того, щоб нарешті обговорити це все і прийти до висновку, що це злочинна влада, що вони злочинці, що вони порушують ваші конституційні права, грабують країну і
ставлять вас позу зю і роблять з вами все, що в Камасутрі намальовано. Скільки вам на це років потрібно? Ну, я це зрозумів. Дивіться, я в січні 15-го року приїхав до вас, а в травні я вже вийшов на Майдан. От мені скільки? 3 місяці зайняло, щоб це зрозуміти. Скільки вам років на це треба? Скажіть мені. Якщо ви мені щось надсилаєте, давайте так будемо вирішувати. Або один одному ви надсилаєте, давайте з цього моменту це у нас буде матеріали розвідки. В матеріалах розвідки повинен бути злочин, склад злочину, да? Підозрюваний, місце скоєння і час скоєння. Все інше, забудьте, викиньте цю шелуху, забудьте. Ви шелуху перебираєте, замість того, щоб зерна брати, ви цією шелухою 26 років. До чого це вас довело? Ну займіться справою, ну будь ласка, я вас вже вмовляю, займіться, будь ласка, справою. Все, що ви тепер надсилаєте, все, що ви, це повинні бути розвіддані. Ми збираємо каталог тих, хто не повинен втекти з країни. Не треба мені розказувати, що вони зробили. Не треба мені ці посилання кидати. Ні. Для себе кожен сидіть. Ви любите лазити по посиланням? Добре. Складайте каталог. Складайте каталог. От перших 20 у вас є. 20. Прізвище, ім'я. Треба з'ясувати, де мешкають, якими маршрутами пересуваються, номера автівок, моделі, кольори автівок, на кого це записано. Може декларацію треба піти подивитися, може там, може треба взяти сраку, підірватися з дивану і туди поїхати на метро і стати там стопнем, і стояти, і дивитися, і хто заїжджає, хто виїжджає. Навіть це потрібно робити. Зібрали 20, тоді присилайте. Надсилайте, будь ласка. 20 зібрали, обробили, першу обробку зробили інформації, тоді надсилайте. Що ви мене тисячами цих liga.net, я вже не кажу про .ru, закидуєте? Що, я повинен цим розбиратися, все це передивитися і проаналізувати? За вас повинен, тому що вам лінки? Давайте щось робити, досить. І для себе вже з'ясуйте, чи ця влада злочинна, чи ні. Нарешті, ну будь ласка, ну скільки можна? Скільки можна? Весь Фейсбук, ой, ля-ля-ля, ой, сльозки, ой-ой, вони нас знову трахнули. Скільки можна цим займатися? Вже все зрозуміло, хто є хто. То давайте тепер, ну, включайте наступну фазу. Коли ви зробили аналіз ситуації, що далі робиться? Далі ми обираємо методи, якими цю ситуацію треба здолати, да? Що з нею зробити. Ну, я метод обрав. Може, в кого є ще якийсь там, ну, набор інструментів, то така справа, розумієте? А після цього починається третій етап. Треба вже щось робити. Береш в руки викрутку, ізоленту, плоскогубці і починаєш ремонтувати. А не ці інструменти лежать вже 4 роки, а ми плачемо. Ми все плачемо, у нас перегоріла проводка, і ми плачемо. Ні, ми ще обговоримо, позвали кума. І кажемо, ось якщо провод такий чорний весь копоть, як ти думаєш, ще запрацює? Кум такий, та ні, вже не запрацює. Та ні, я думаю, що може запрацює. Може, якщо ми змусимо його, то він буде працювати. Та скільки ви будете оце обговорювати? Що з вами? Будь ласка, вирішіть, чи злочинниця влада, чи ні. Я вас дуже прошу. Я вас, ну, як це кажуть, не тороплю, но к обіду подойду. Не поспішайте, але сьогодні до вечора для себе, ну, з'ясуйте вже, вона злочинна чи ні. Якщо ви для себе вже вирішили, що вона злочинна, то перестаньте про це молоти і знову шукати, і знову всі ці сенсації і одне одному пересилати. Ви такий інтернет-трафік створюєте, ви собі не уявляєте. Ви стільки часу крадете у себе, у інших цими плітками, ви не можете всіх пліток позбавитися. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, ну я в цьому суспільстві, ну я просто, знаєте, я це як палата номер 6, оба, знову на нормальну вулицю вийшли нормальних людей, знову палата номер 6, знову всі тебе закидують, ой-ой-ой, який вони злочинні, ось, бачите, ось сніг не прибрали, та нічого не буде, і будуть тюрми сажати, і сніг прибирати не будуть, і будуть вас штрафувати, і руки вам будуть виламувати, і все вам будуть безпреділ робити. Чому? Тому що ви причину ніяк не приступите до того, щоб почати прибирати цю причину. І не так, як Надя, будь ласка, ну не робіть цього, ну це, ну, кулібінщина, аматорщина і дібілі взагалі. І хто там в неї союзник? Саша Захарченко? Ну, вибачте, ну що це за герой України? Їздить і Саша Захарченко. Передай Саше привіт, да? Як він каже, як вона казала. Ну, давайте вже якось перестанемо це зазеркалля.
І те, що я сказав за росіян, так воно і є. Вони більш віддані. А українці більш продажні. Ну, на жаль, так. Тому в Росії один лідер, а в Україні їх 6-7. І всі між цими лідерами розділилися, да? І не тільки Надя. Надя може бути, да, прикладом української нації. І Олешка Ляшко може бути прикладом української нації. Да? То одному продався, то другому, то третьому. І так по щаблям, знаєте. Він не прямою лесінкою поліз, а отакою, що попою треба трошки, знаєте, туди-сюди, ліворуч-праворуч. І теж виліз, розумієте? Продажність і стандарти низькі. От мені от зараз Кусманчик і все, зато от синиця ця в руці, оце. А що мені той жураль в небі? Він там десь далеко. Розумієте? Мрійте велике. Будьте великими людьми. Розмовляйте про ідеї. Не розмовляйте про інших людей. Не будьте маленькими людьми. Позбавляйтеся цих пліток. Позбавляйтеся цих... Якісь аналізи, хто там, що там, ой, садовий президент Вакарчук, прем'єр-міністр, або навпаки. Всю цю маячню, ну не витрачайте на це свій дорогоцінний час. Ви думаєте, вам багато залишилось? Ні, вам залишилось небагато. І потім ви лежите вже на цьому ліжку, дай Боже, вам 98 років, да? І біля вас стоять онуки і правнуки. І що ви їм будете казати? Як ви своє життя витратили на плітки, на маячню? На те, щоб плакатися, і нічого не робити. І тепер вони повинні за вас нести ваш хрест, ваш тягар. Давайте, щоб цього не було. Ну, а Наді, що я можу Наді побажати? Наді я можу побажати розуму. Мужності мені бажати їй не треба, це мужня людина. Я їй бажаю розуму. Я їй бажаю справжнього патріотизму, а не вишиванчества, чим вона займається. Поменше розписуватися за весь народ, а побільше розписуватися за себе. Ну і вийти звідти і стати якоюсь, я не знаю, не просто рушійною силою, а силою, яка допоможе цьому суспільству вилізти з цієї багнюки, в якої дуже така обмежена кількість сімей, да, там скільки їх там, 600 сімей чи скільки по всій Україні, все інше населення ці багнюці тримають. Оце я можу Наді побажати. І треба розуміти, що таке ворог, і з ним не ручкатися. Ані в Верховній Раді, ані на тимчасово окупованих територіях, ані на території країни-агресора. Дякую вам за увагу. І сподіваюся, відео буде зрозумілим вам, що я мав на увазі. І я сподіваюся, що ми будемо вчиняти краще тих людей, з яких ми сміємося, да? І що наш рівень життя буде вище, ніж рівень життя тих людей, з яких ми сміємося. Отак от. Ну, дякую за увагу і до нових зустрічей.